Вітаю, слава Україні, традиційне включення. Насамперед хочу відзначити сьогодні 1 листопада, день листопадового чину, коли українці на заході нашої держави взяли владу в свої руки, підняли синьо-жовтий прапор по всій території заходу України. І у Франківську в січні 1919 року доручили представникам Західноукраїнської Народної Республіки підписати згоду Української Народної Республіки, підписати акт Злуки, який відомий як акт Злуки УНР із УНР 22 січня. Франківськ був найдовшою столицею тодішньої Західноукраїнської Народної Республіки, тому сьогодні громада відзначає покладання квітів. Але насамперед ми вдячні нашим воїнам, захисникам, як і тодішніх січових стрільців, воїнам Української Галицької армії, так і теперішнім захисникам Збройних сил України, Національної гвардії, інших підрозділах. Сьогодні зранку, цей день, ми почали вшанування наших героїв. Зокрема, відкрили анотаційну дошку Василю Стефанишину, бійцю 102-ї бригади, на Українській гімназії номер 1. До речі, сьогодні Українська гімназія номер 1, Франківська, теж відзначає день створення. І хочу сьогодні всіх привітати з цією подією, але найголовніше – це захистити сьогодні нашу українську державу. І закликаю сьогодні максимально підтримувати їх, як і в минулих роках, так і в 90-х роках показував приклад всій Україні україноцентричності, стояння національною ідеєю. І дуже хочеться сьогодні, щоб справді ми, як український тил, були гідні тих воїнів, які захищають нас там, на східних, на південних теренах нашої держави. Також сьогодні буквально з головою районної ради порадився. Ви знаєте, що ми відзначаємо також ще одну річницю, велику річницю, 1125 років з дня заснування давнього Галича, міста Галича. І буде правильно, коли район, який носить сьогодні ім'я Івано-Франківський, і це ми порадились з Франківським нашим районом, і з центром міста Івано-Франківську буде називатися Галицький. Тому Франківськ підтримує цю ідею, ініціює на районній раді. Вірю в те, що також це буде якась певна данина нашій славній історії, давнина Галичині, адже вважаю, що сьогодні місто Галич і давній Галич, вороги різні хотіли применшити його роль, тому вважаю, що це буде з точки історичної правильно. А Франківськ, як та той центр Франківського району, центр Івано-Франківської області, він буде далі гідним українським тилу. Ну і на завершення хочу попросити допомогти всім нашим військовим. Дуже прохання допомагати посилками через логістичний центр, а також сьогодні дуже важливо плести сітки, допомагати, робити необхідну роботу. Буквально від вас іду передавати Національної гвардії чергові квадрокоптери, тому для нас важливо будь-яка поміч сьогодні для нашої перемоги. Дякую. З 1 листопадом, з річницею листопадового чину. Слава Україні!